Ну що, вітаю, друзі. 20-та година за Києвом, 21-та за Кримом. Ми починаємо програму «Прайм». Мене звати Олег Борисов. І цілу годину будемо спілкуватися на дуже і дуже актуальну тему, яка сколихнула суспільство. Вже породила багато фейків, багато незрозумілих речей і так далі. Про коронавірус будемо говорити сьогодні разом з гостем Олександром Торгуном, експертом Українського інституту майбутнього в галузі охорони здоров'я. Я вас вітаю. Вітаю. І для початку, аби дізнатися про вас трошки більше, наші кореспонденти зібрали про вас матеріал. Давайте подивимось, хто ж такий пан Олександр. Олександр Торгун має понад 20 років досвіду взаємодії із системою охорони здоров'я. Від системи навчання, роботи лікаря-нейрохірурга до адміністративних посад експерта та керівника управління в регуляторно-експертному державному підприємстві МОЗ та медичного директора фармацевтичного підприємства. Співзасновник та директор компанії, що створює цифрові рішення у сфері безпеки лікарських засобів. Уповноважений від Всесвітньої організації з охорони здоров'я, відповідальний за перекваліфікацію лікарських засобів на території України у 2014-2015 роках. Експерт робочої групи з питань удосконалення законодавства Міністерства охорони здоров'я України. Директор напряму охорони здоров'я Українського інституту майбутнього. Олександр Торгун. Саме зараз на АТР. Отже, пане Олександре, я вас вітаю ще раз. Будемо одразу, як вже всі зрозуміли, говорити про цей коронавірус, що це таке. Не дай Боже, але коли його чекати в Києві, але з тим перебігом подій, який ми зараз спостерігаємо, то, на жаль, таке може трапитися, ризики дуже великі. Передусім хочу, аби наші глядачі так само долучалися до нашої розмови. Номер нашого вайбера, абсолютно безкоштовні дзвінки з усіх куточків світу. 073 плюс 38 – це код, потім плюс 38 073 419 41 58. Номер вайберу ви зараз бачите на екрані. Так само можете скайпувати atr.tv. Будь ласка, дзвоніть, висловлюйте свої думки, можливо, маєте якусь іншу інформацію, а можливо, хочете почути якісь відповіді на ваші питання від нашого гостя. Одразу хочу сказати, що ми сьогодні зробили ефір, такий собі марафон. Очікуємо прямі включення з кореспондентами, мешканцями з Сполучених Штатів Америки, з Китаю безпосередньо, з Нової Зеландії, Франції і спробуємо підключити до нашого ефіру Німеччину. Нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі, тому будемо максимально оперативно з усіма зв'язуватися. Одне поки що узагальне питання до вас. Коронавірус, боїтеся його? Звісно. Чим саме він для вас небезпечний? Він небезпечний для всіх людей, тому що це вірус, який може викликати тяжкі наслідки. Ну, по-перше, захворювання, по-друге, тяжкі наслідки, по-третє, летальний кінець. Угу. Ну, передусім, як ми розпочнемо вже детальніше більш про це говорити, Мілена Амедін, наша кореспондентка, підготувала короткий матеріал. Що ж з себе представляє цей коронавірус і взагалі, коли він з'явився і чи вперше з'явився? Увага на екран. Таким виглядом у Китаї вже нікого не здивуєш. Епідемія коронавірусу розпочалася у китайському місті Ухань в провінції Хубей наприкінці грудня минулого року. І зараз кількість загиблих від неї стрімко наближається до 200. Аби не допустити поширення вірусу, китайська влада в буквальному сенсі ізолювала 10 міст. Закрили розважальні заклади та транспортне сполучення. Знелюдненими стали вулиці Пекіну. Для тих, хто заразився коронавірусом та ухиляється від лікування, запровадили кримінальну відповідальність. IKEA та Apple вже оголосили, що закривають свої магазини у Китаї. А тим часом 16 країн заявили про те, що в них також знайшли коронавірус. Жертвами стали навіть ті, хто не відвідував Китайську республіку. Дехто говорить, що про епідемію йшлося ще у пророцтвах Ванги та Нострадамуса, і ліки від неї знайдуться зовсім не скоро. Тим не менш, медики зі Сполучених Штатів, Австралії та Китаю шукають вакцину від смертельного вірусу. Мілена Амедін спеціально для телеканалу АТР. Отже, я наштовхнувся на матеріал радіо НВ, точніше журналу НВ, і там пан Комаровський, він сказав наступне, що взагалі в першу чергу Україні треба не знаходити там вихід із ситуації, якісь ліки готувати, а безпосередньо зробити тест системи з розпізнавання вірусу. Так от, коли у нас будуть в Україні тест системи з розпізнавання вірусу, як це вже, до речі, є в Сполучених Штатах?
По-перше, щодо діагностики. Дійсно, діагностика – це найпріоритетніше питання зараз, тому що світ стикнувся з проблемою, що ми не можемо виявити швидко, особливо в період інкубаційний. Тобто людина може бути заражена, можливо, вона вже може бути носієм вірусу, але симптомів нема. Тому заходи, можливо, ви чули в засобах масової інформації, термометрія. Термометрія – це тільки один з поверхневих заходів, які показують, чи є підвищені температури. Повертаючись до тест-системи діагностики. Недавно в Австралійському інституті імунології було повторено вирощено вірус, саме коронавірус 7-го типу, який називають в народі вже уханським. Що це допоможе? Це допоможе якраз створити ранні діагностичні тест-системи. Саме завдяки тому, що цей австралійський інститут є на передовій генної інженерії, їм вдалося швидко, буквально за 5 днів, повторити і виростити цей вірус. І наступний етап, звісно, це рання діагностика. Але крім ранньої діагностики, я надію, що ми повернемося ще до цього питання, є питання лікування. І питання лікування – це зараз найпріоритетніше по всьому світу питання, тому що ми не знаємо, як лікувати пацієнтів. Але ж вже з'явилася інформація сьогодні, що в аеропорту Бориспіль приземлився літак, на борту якого знаходилося 158 евакуйованих з Китаю українців. Їх вивезли з китайського міста Санья, який розташований на туристичному острові Хайнань. Отже, я правильно розумію, що ці 158 людей, які прилетіли, їх жодним чином зараз не оглядають? І їх просто відпустили? Я можу прокоментувати офіційну позицію. Є створений спеціальний штаб по регулюванню цієї ситуації спільно з митниками Міністерством охорони здоров'я. Дійсно, була сьогодні прес-конференція, такий літак прибув, було здійснено комплекс заходів, це та ж сама термометрія, і людей відпущено не було виявлено людей з ознаками підвищення температури, і людей відпущено не ізольовано, відпущено по місцю проживання з рекомендаціями. Рекомендації наступні: міряти температуру кілька разів в день, у випадку підвищення температури звернутися до лікарів. Як це робиться в Штатах, наприклад? Літак, який, по-перше, питання евакуації громадян в Сполучених Штатах – це питання найвищого пріоритету. По-друге, літак приземлився на спеціальному військовому аеродромі, де було проведено ізоляційні заходи, і людей контролювали весь період інкубаційний. Тому що, ще раз повторюсь, людина може бути носієм вірусу, ми можемо тільки розуміти, що в когось це буде 2 дні, в когось 14 днів. І саме в цей період людина без ознак хвороби може передавати захворювання. Отак, як було в Німеччині. В Німеччині, що дуже небезпечно, в Німеччині вже є 2 випадки, коли люди є хворі, але вони не контактували взагалі з Китаєм, не були в Китаї, вони контактували з людьми, які приїхали з Китаю. А от, до речі, давайте і долучимо до нашої розмови, якраз зв'яжемось з Китаєм, безпосередньо місто Пекін. Там Андрій Дрофа, кореспондент, українець, який не виїхав безпосередньо з Пекіну. Андрію, вітаю вас. Добрий вечір. Дякую, що долучилися до ефіру. Знаю, що у вас 2 година ночі у Пекіні. Я дуже вам завдячений тим, що все ж таки знайшли час у прямому ефірі з нами поспілкуватися. Пане Андрію, для початку, як ви себе особисто почуваєте? Чи є якісь застереження? І яка ситуація спочатку у Пекіні? Розказуйте. Спасибо, что интересуетесь, как я себя чувствую. Слава Богу, пока все вашими молитвами. По поводу ситуации в Пекине, она спокойная. Конечно же, люди знают о том, что просто сейчас массовое нашествие этой беды под названием коронавирус, поэтому предостерегаются как могут, носят маски, правда, не все. Я сам был на собственном карантине у себя дома, несколько дней не выходил на улицу, но начиная со вчера уже делаю такие попытки рассмотреться, что же происходит все-таки вокруг. Вокруг есть люди, их все больше на улице. Конечно же, не массово, не так, как для несколько миллионов города, но
есть. В метро очень мало людей, большое, ну, скажем так, массово люди находятся в магазинах, супермаркетах, закрыты школы, все развлекательные заведения. Ну, говорят, это в разных городах по-разному. До 3 числа развлекательные заведения, а вот школы и садики находятся под карантином до 17 числа. Пане Андрію, от нам взагалі тут в Україні з практично усіх інформаційних сайтів, телеканалів дають інформацію, начебто у Пекіні, в Китаї паніка, люди бідкаються, втрачають там свідомість, падають, черги, паніка в лікарнях, усі просто бояться виходити з дому. Чи так це насправді, чи все ж таки тут нам трошки примальовують блокбастер? Такий собі, триллер навіть, я б сказав. Ну, скажу так, я об названии коронавирус услышал впервые только 22 числа этого месяца, когда меня попросили прокомментировать эту ситуацию. До этого я слышал о какой-то эпидемии, которую воспринял как просто очередной грипп, какой-то из его типов. Но когда стало понятно, что это действительно большая эпидемия под названием коронавирус, конечно, я прошу прощения, к чому я це вел. Какой був вопрос? Да. Пане Андрію, у мене ще одне питання до вас. Вже попри цю паніку фейкову, це моє особисте бачення, відходячи від ваших слів. Олег, хочу сказать по поводу паники. Вот когда я это услышал, сразу после этих всех сообщений увидел в интернете массу фейковых. Ну, тогда я, конечно, не понимал, фейковые это или нет, поскольку своими глазами этого не видел, но то, что выставляли люди, это было, конечно, действительно уже ужасающе. Ну, поскольку потом начал разбираться, конечно же, все эти падения людей на улице, в метро, вытаскивание людей из каких-либо помещений, транспортировка их в скорой помощи — это абсолютные фейки, которые, скорее всего, если это и было сделано в Китае, это видео, ну, какое-то из них, то это было еще в 2003 году, когда такая же эпидемия бурлила в Китае, ну, только не этого типа. И останнє питання, по пане поводу Андрію. паники ее нету совершенно. То есть ни у китайцев, они все так же продолжают ходить в гости. Пане Андрію, останнє питання до вас, вже більш дипломатичне. Скажіть, будь ласка, я знаю, що посольство України є в Китаї безпосередньо. Чи вони якісь дії впроваджують, чи як вони зараз піклуються про українських громадян, які в Китаї лишилися? Комунікація є якась? Вы знаете, это одновременно сложный и простой вопрос, поскольку действительно посольство Украины в КНР есть, но его существование кажется чисто формально. Вы уже вспоминали в своем эфире о эвакуации сегодняшней украинцев, но также в сети появилась информация о том, что 1-3 числа МАУ, авиакомпания, будет также эвакуировать украинцев из Китая. Вот для этой подтверждения или опровержения этой информации обратился в группу, официальную группу посольства в Вичате, это такая социальная сеть, но абсолютно не услышал никакого ответа от официальных лиц, которые, в общем-то, и представляют эту группу, и, к сожалению, меня даже удалили, поскольку сказали, что я нарушаю правила этой группы. Но и эта ситуация, к сожалению, она отображает работу
скорее всего, нашего посольства, которое, в общем-то, не принимает участие никоим образом. Дякуємо дуже, пане Андрію, за те, що долучилися до нашого ефіру, за коментарі з Пекіну. Наживо з Пекіну, Китай, був Андрій Дрофа, кореспондент, мешканець у Китаї, українець. Я дуже вам дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Продовжимо розмову. Я нагадаю, що ми також зараз же зв'язуємось із Францією, Новою Зеландією, Німеччиною. Будемо і Сполученими Штатами Америки, звісно. Будемо усіх долучати максимально до нашої розмови. От, пане Олександре, почули. Бачите, все ж таки дуже багато фейків, дуже багато такої неправдивої інформації, яка розповсюджується і яка залякує не лише українців, а й людей по всьому світові. Як ви бачите з нею боротьбу і інформаційну, якусь, я не знаю, там, пропаганду, я не знаю, як це назвати? Дійсно, я погоджуюсь, дуже багато фейків. Я бачив різні відео вже на Ютубі, які не те, що страшно дивитись, телефон в руки брати. Це одна з складових. Паніка завжди виключає розум і якісь розрахунки. Я буквально кілька цифр, що ми розуміємо і під показниками, який страшний вірус і з чим його можна порівняти. Захворіло майже 8 тисяч, із них 170 підтверджених смертей. Щоб ви розуміли, в Україні захворіло на грип тільки в Україні 185 тисяч. Але про це мовчать. Ну, ні, про це не мовчать. Паніку не піднімають. Це так. Причому, що є тільки в нашій державі, це в скільки разів, десятки разів більше людей захворівших, є смертності, є ліки, які допоможуть попереджувати. Це вакцинація, яка в нас дуже непопулярна і дуже важко піддається. В даному випадку це наглядний приклад, коли є неспіврозмірні величини, і можна уберегтись, але в нас люди готові піддатися паніці і вже шукати якийсь неіснуючий медикамент від коронавірусу, коли можна запобігти грипу, який в десятки разів уже більше тільки в нашій державі, більше ніж в світі від коронавірусу захворіли. Тому, вертаючись до вашого питання про інформаційні заходи, дійсно, це дуже важливо. Це дуже важливо, і це має бути від першого джерела, від, як мінімум, сайту Центру громадського здоров'я або Міністерства охорони здоров'я. Я всім рекомендую, от, може пам'ятаєте, недавно нас уже хтось там підтвердив коронавірус, виявляється, не той тип. Тому перевіряйте надійні джерела, перевіряйте надійні ресурси. Зокрема, захист від цього коронавірусу. Усі повдягали собі маски. Але, наскільки я розумію, вони взагалі до одного місця. Абсолютно правильно. Це тільки підходять спеціальні маски N95, які використовують спеціальні фільтри, які можуть якийсь обмежений час запобігти. Або, як ви бачите, в Штатах лікарі в спеціальних скафандрах, які захищають не тільки маски, це дихальні шляхи, а й очі, тому що це слизова така сама можливість зараження. Тому ці маски – це фейк, і що вони допомагають. Угу. До речі, от зараз ми бачимо на екрані фейки, вже меми пішли щодо фейків, щодо посилок, щодо там усіх цих бананів, їсти, не їсти. І взагалі тепер, до речі, з'явилася інформація, що AliExpress, це, я нагадаю, хто можливо не знає, міжнародна така служба доставки, купівлі, продажу товарів, вона від сьогодні заборонила взагалі доставки з Китаю до Китаю і так далі. Знов ж таки, невже коробками цей коронавірус передається? Невже предметами передається вірус? Ні, доказати, що він не передається зараз ми не можемо. Прямо сьогодні маю на увазі людство чи Всесвітня організація охорони здоров'я. Але на моє стійке переконання, виходячи з тих попередніх випадків MERS-вірус і SARS-вірус, там не доказаний метод передачі контактно-побутовий через фрукти, овочі, банани тощо. Ми говоримо, що це зооноз, тобто причиною є кажани, причиною є цвети, і причиною можуть бути змії, кобри, і від людини до людини. Оце небезпечно. Тобто шлях передачі від людини до людини – це саме небезпечний. Угу. Ну, добре, методи захисту і методи взагалі убезпечення себе, перші ознаки. Давайте коротко, і у нас вже наступне пряме включення з Окленду, Нової Зеландії. Давайте коротко. Перші ознаки нетипові, підвищення температури, кашель сухий і дуже швидко розвиваються ознаки пневмонії. Тобто утруднене дихання, виділення з носа, нічого специфічного нема. Можливо, тільки в порівнянні з іншими подібними захворюваннями, грипоподібними.
Ольга В'язенко, Окленд, Нова Зеландія. Нині з нами наживо зі студії телеканалу ТЕР. Пані Олю, я вас вітаю. Вітаю Україну. Дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. У вас, до речі, яка зараз година? Тому що ми Китай щойно включали, там 2:00 ночі. У нас 7:20 ранку. О, доброго ранку вам, пані Олю. Доброго ранку. І дякую дуже дякую, що долучились до ефіру. Ну, отже, взагалі, що у вас в Окленді, в Новій Зеландії, по-перше, узагальне таке питання, говорять про цей коронавірус, чи бояться, що на вулицях відбувається, якісь застереження, профілактичні роботи? Будь ласка. Ну, насправді, як такої паніки немає. Люди, звісно, говорять. В Новій Зеландії популярне таке смолток називається. Тобто всі з усіма говорять з незнайомими людьми на вулицях, в автобусах. Так от зараз тему починають зі слів «А ви чули про коронавірус?». В соцмережах обурюються, що парламент Нової Зеландії не закриває сполучення з Китаєм. Але от я щойно дивилася якраз сайт Міністерства охорони здоров'я. Сполучення дійсно не закривають, паніки немає, нічого не роблять, окрім фактично інформаційної якоїсь інформаційних повідомлень. Розсилають листи зі школи, коледжів з інформацією про те, якщо хтось хворий, то просто має сидіти вдома. Ось, тобто це фактично всі заходи, які вживає Нова Зеландія. Китайців тут дуже багато, і якраз зараз мають приїхати студенти з Вухані, цієї провінції, і їм не можна заборонити в'їзд, бо формально немає жодних якихось причин, щоб їх залишити в Китаї. Ну от, напевно, це все, що я можу сказати. Ще жодного випадку не зафіксовано в Новій Зеландії. Це дуже важливо, до речі. Скажіть, будь ласка, а от безпосередньо мені цікаво, як у ваших місцевих засобах масової інформації говорять про цей коронавірус. Тому що, от, наприклад, в Україні тут роблять справжній трилер, про який, до речі, вже спростував Андрій Дрофа, кореспондент з Пекіну, щойно наживо. Він сказав, що жодної паніки немає, це все фейки. Звичайний грип у Китаї, як і в Україні, до речі. Зараз от пан Олександр у студії, ми з ним спілкуємось, 185 тисяч людей захворіли на грип. Утім, цьому значення такого не додають, як до коронавірусу. Безпосередньо, як там вам кажуть про цей вірус? Чи страшно, чи паніка, чи трилер взагалі роблять з цього? Чи все ж таки якось баланс тримають в інформаційному полі? Тримають баланс, абсолютно правильно. Тобто просто повідомляють, які симптоми, що треба робити. Головні поради – це мити руки, зберігати дистанцію, сидіти вдома. Якщо хтось приїхав з провінції Вухань і мав контакти з інфікованими або, можливо, інфікованими, просто має себе ізолювати на 14 днів. От, власне, все, що повідомляють. Тобто паніки, нагнітання, такого нічого немає. Банани їсти не забороняють точно. І Аліекспрес посилки приходять регулярно. Ну, це добре, добренько. І останнє питання до вас, пані Олю. Дивіться, тут же трошки, знову ж таки, сьогодні прочитав інформацію, що найголовніше зараз, оперативно, це створити тест-системи з розпізнавання вірусу. В Україні їх немає, одразу кажу. Вони є в Китаї і Сполучених Штатах Америки. Безпосередньо в Окленді, в Новій Зеландії, є такі тест-системи? Говорять про це щось, аби розпізнавати цей вірус? Для тих, хто був в цій провінції, радять звертатися до Міністерства охорони здоров'я і цих людей перевіряють, хворі вони чи ні. Тому що я так розумію, що якісь системи є, бо постійно кажуть, що можна відрізнити просто застуду від цього вірусу або пневмонію від цього вірусу. Тому, напевно, якісь системи розпізнавання є. Вакцини від цього вірусу немає точно, про це повідомляли буквально кілька годин. Пані Олю, я вам дуже дякую, тому що нам насправді в Україні дуже важливо знати, як насправді ставляться до цього коронавірусу, як діють у цивілізованих країнах, у більш розвинених країнах, і як взагалі комунікація йде з суспільством. Я дуже вам дякую. Вам вдалого дня, враховуючи на те, що у вас ранок ще. Ольга В'язенко, Окленд, Нова Зеландія, наживо була щойно зі студії телеканалу АТР, розповіла, як там у них на місцевому рівні з коронавірусом борються. Я сподіваюся, що боротися і не будуть, там жодного випадку не зафіксовано. Отже, ось ми почули вже Окленд, Нова Зеландія. Повертаючись до цієї теми, знову ж таки, що зараз Україна, враховуючи те, що у нас немає тест-систем, у нас немає ліків, це зрозуміло, що Україна зараз має робити оперативно, аби, не дай Боже, у нас випадків цих і не було.
Україна в випадку епідемії чи пандемій – це одна з частинок, наша система охорони здоров'я, одна з частинок світової системи охорони здоров'я. Тому перше – це адміністрування цих процесів. Створений штаб на чолі з міністром охорони здоров'я, спільно з митною службою. І ці епідеміологічні заходи, вони дуже важливі. Не відвідувати, якщо можливо, не відвідувати Китай чи зони, де є велика кількість хворих. Це епідеміологічні заходи. Якщо з'являються ознаки хвороби в людей, які контактували, у нас вже як мінімум прибуло 150 людей, вони повинні піддатися підсиленому контролю з боку лікарів. Якщо був такий випадок, до речі, у Франції, коли пасажирка для того, щоб уникнути термометрії, випила жарознижуючі, пройшла термометрію, не показав відхилення, потім в соцмережах показала, що от дивіться, я була з небезпечного регіону і в мене є температура, але я пройшла. Це був кейс, її знайшли, її ізолювали, тому це превентивні заходи, які в даному випадку виправдовуються. А чи є план у Міністерства охорони здоров'я взагалі у наших медиків у випадку, якщо все ж таки цей коронавірус в Україні з'явиться? Просто ізолювати людину і лікувати подорожникам – це ж не варіант. Окей, не варіант, тому що нема ефективного, так званої мовою медиків, етіотропного лікування. Тобто лікування, яке безпосередньо діє на вірус. Але є другий блок, це патогенетичне і симптоматичне. Тобто ми ж можемо лікувати лихоманку, ми можемо лікувати дихальну недостатність, ми можемо лікувати, зменшити виділення, кашель тощо. Тому смертність від вірусу, вона менша в 5 разів від смертності вірусу SARS, може пам'ятаєте, такий був у 2002-2003 році в Китаї давненько. Смертність в 5 разів менша зараз по цій статистиці. І майже в 12 разів менше від вірусу MERS, що був в 2013 році. Тобто це не означає, що якщо навіть у нас з'явиться така проблема, це не означає, що ми всі раптово... Тому цей комплекс заходів по ізоляції, ранньому виявленню – це дуже важливий комплекс заходів. Ось я читаю, що період розвитку вірусу від 2 до 12 днів. То є варіанти, що вірус міг би вже бути в Україні? Виходячи з даної логіки, до 14 днів – це офіційна статистика, що це є інкубаційний період. Звісно. Тобто, я насправді ще жодного разу не бачив від жодних державних установ, аби попереджати. От як для прикладу сказала пані Оля з Нової Зеландії, що все ж таки мийте руки, лімітуйте виходи з дому, уникайте публічних місць на всяк випадок. У нас такого ще не було. Чи варто українцям зараз все ж таки уникати публічних місць, аби цей катастрофічний період, бодай 14 днів, пройшов? В нас таке є, просто, знову ж ви згадували про інформаційний простір, як ним управляти. У нас є на сайті Міністерства охорони здоров'я, Центру громадського здоров'я всі рекомендації прописані. Уникати місць, не відвідувати небезпечні зони, мити руки. Я вважаю, що зараз не виходити на вулицю чи ходити всім в масках і вводити термінові заходи, які середньої, як м'яко кажучи, ефективності, зараз потреби нема. Є більша потреба контролювати тих людей, які були в зоні контакту. Це так. Це я згоден, що це мають бути суперізоляційні заходи. Що, можливо, варто цих 150 людей, які приїхали, їм взяти під підсилений контроль і можливість проконтролювати нам ситуацію. Не чекати, що десь щось спливе. Ось, до речі, щойно знайшов інформацію, що продавці китайського віртуального майданчика AliExpress, про що ми говорили раніше, тимчасово зупинили доставку товарів через спалах коронавірусу в Китаї. Повідомлення з проханням скасувати замовлення почали надходити покупцям з України. А яка нині ситуація взагалі в Парижі, у Франції? Розпитаємо у Ірени Карпи, вона є письменницею, співачкою. Пані Ірена, я вас вітаю. Доброго вечора. Я дуже дякую, що знайшли час і долучитися до нашого ефіру, до нашої розмови. Перше питання у мене до всіх тих, кому дзвонимо в іншу країну. Котра у вас зараз година? В нас зараз всього лиш на годину менше, ніж у вас. Тобто 19:30, так? Тоді доброго вечора. Тому що щойно я говорив в Нову Зеландію доброго ранку. А в Китаї казав доброї ночі, тому що в них друга ночі. Отже, доброго вечора, пані Ірино. Розкажіть, будь ласка, безпосередньо у Парижі, Франції, яка зараз інформаційна робота ведеться з запобіжниками цього коронавірусу? І чи в паніці люди?
Люди завжди люблять бути в паніці. Тут вони мало відрізняються, французи від українців, але тут якось відразу виводяться в прямі ефіри, наприклад, там радіо чи якихось віртуальних медіа, маю на увазі цифрових експерти, саме імунологи, люди, які епідеміями займаються, і вони відразу в форматі там ледь не твіттера відповідають кожній людині, яка ставиться запитання. Це я зараз перед ефіром пробіглася. І цей спеціаліст, він каже, що взагалі-то у Франції щороку 10 тисяч людей помирає лише від грипу. Так? Тобто вакцинуватися обов'язково треба, але про це ніхто так сильно не кричить. Як зараз, коли захворіло всього лише 5 осіб, які мали контакти з Китаєм. І те, що він наголошує, каже, що насправді люди, які померли вже від цього вірусу, це виключно були люди вже або похилого віку, або посиленого, або навпаки ослабленого здоров'я, там, наприклад, з діабетом, з якимось важкими формами інших хвороб. Тобто просто там така здорова собі молода людина не помирає. Що принаймні вони слідкують зараз за цим. Люди, які 5 випадків захворіли, їх помістили в ізолятори, звичайно ж, і дуже ретельно відслідковують контакти цих людей, тобто ті, з ким вони контактували, щоб подивитися, чи буде поширюватися далі вірус. І в школі дітей нічого не змушують робити. Сьогодні я говорила з одною жінкою-біженкою, і їх десь там в центрах для біженців кажуть весь час зволожувати горло. Тобто це єдине, що їм кажуть, щоб про всяк випадок, але я думаю, що це такі речі треба робити і в принципі про будь-які сезони застуд. І тобто люди в курсі, всі знають, що це таке, але там жартують деколи не впопад про це. Там, наприклад, вчителька йоги може сказати, хто з вас був в Китаї, а то я хоч коли захворію, буду знати, кого звинувачувати. І ніхто не сміється. Приблизно таке. Пані Ірено, дуже насправді корисно, що ви нам розповідаєте цю інформацію. Наприклад, пані Оля з Нової Зеландії, щойно були наживо на зв'язку, вона сказала, що треба мити руки і уникати публічних місць. Ви кажете, що в Парижі закликають безпосередньо зволожувати горло. Знаєте, чому корисно? Тому що нині від державних установ на офіційному рівні десь є інформація, але в публічній сфері, в українських ЗМІ, це я особисто моніторив і готувався кілька днів до цього ефіру, жодної корисної інформації, окрім того, що це як звичайний грип, що робити у випадку, якщо все ж таки виявили, як себе тестувати, і чітко, які можуть бути наслідки або причини, немає. У нас в українських ЗМІ здебільшого це паніка і фейки. Бачите, нема Уляни Супрун, вона про себе вже точно написала якийсь прекрасний пост. Так, я, наприклад, по ній апдейту. Але, на жаль, Уляна Супрун... Так, українці схильні панікувати, і, знаєте, це хтось придумав з письменниць, здається, Гася Шиян, що в українців взагалі є дві причини хворіб, це або продуло, або наврочили. Треба дивитися. Все діагностується цими двома речами. Пані Ірино, і останнє питання до вас. Безпосередньо у Парижі зараз мені знову ж таки цікаво в інформаційному просторі, можливо, державні місцеві паризькі установи якісь роблять роботи. Знаєте, банально листівки роздають або соціальна реклама якась йде. Тому що треба все ж таки безпосередньо більш прискіпливо зараз до свого стану здоров'я придивлятися. Робиться це зараз в Парижі на державницькому рівні? Я не можу зараз про це сказати. Я можу відслідкувати дійсно те, що я вам сказала, там школи чи центри для іммігрантів. Тобто це просто я сьогодні спілкувалась безпосередньо з людьми, які там живуть. Тобто їм надається ця інформація як в школі, так і в інших місцях, де є громадяни. Треба піти просто заради інтересу, пройтися повз мерію і подивитися, чи щось вони там поширюють. Але поки що це так. Це тобто на слугу, це медійне слово, коронавірус. І це зачіпає якусь там, не знаю, цікаву свідомість. Я навіть зараз пишу тут оповідання, постапокаліпсис. Я теж згадала там коронавірус. Бачите, вас це надихнуло безпосередньо. Ми всі від нього не помремо, але штука цікава. Як зрештою там згадайте якийсь пташиний грип, це взагалі там всім виносило мозок, так? Ми сьогодні Еболу згадували так само. Епідемій року. Треба себе берегти, вважати. Не можу нічого сказати про публічні місця, наскільки їх можна уникати. Кожному з нас треба щоранку їхати на роботу, там в транспорті, наприклад, так. Тобто тут вже пішки теж не зовсім знаходишся, коли дистанції великі. Але так чи інакше, треба просто тримати себе в доброму стані здоров'я. Тобто добре харчуватися, рухатися. Бачите, навіть ця статистика, що помирають лише ті люди, в яких було ослаблене здоров'я вже до того, як вони схопили вірус. Добре їсти, файно спати.
спати, Бог здоров'я Так, мусить Бог дати. здоров'я мусить дати. Та-та-та. Пані Ірено, дякую вам дуже. На цій позитивній ноті я буду казати вам гарного вечора. Дякую дуже, що долучились до ефіру. Ірина Карпа, письменниця, була щойно наживо з нами в ефірі телеканалу АТР з Парижу, Франції. Дуже їй дякуємо за це. Ну ось, пане Олександре, пробіглися вже. Париж, Окленд і Пекін безпосередньо. У мене питання тут накопичилося взагалі, що зараз знов ж таки нам недостатньо зараз от на державницьких установах. Я не просто так, пані Ірино, спитав, що там робиться. Бачите, там безпосередньо тих людей ізолювали, все ж таки якусь інформаційну таку політику роблять. У мене накручується питання, а кому ця паніка в Україні вигідна? Тому що я вже читав інформацію, що вже звинувачують якихось фармацевтів, які хочуть на цьому нажитися. Ану, спростуйте чи підтвердіть ваші думки, будь ласка. Ну, про фармацевтів зразу скажу, що єдине джерело, де я знаю, де розробляється зараз вакцина, це компанія Сполучених Штатів Сан-Дієго, і вони по самим оптимістичним прогнозам до кінця року тільки дадуть вакцину. У нас такої можливості розробити, на жаль, нема швидше, тому це можна фейки роздувати, можна користуватися скільки завгодно. Я з пані Іриною, я погоджуюсь, що нам потрібно більше доносити інформацію з експертного середовища. Як мінімум, експерт повинен бути лікар, щоб коментувати, ще краще імунолог, щоб коментувати ті чуткі фейки і їх руйнувати. Має бути це не тільки пост в Фейсбуці чи звертайтесь на сайт Міністерства охорони здоров'я. Має бути ті експерти, які розуміються на цьому, вони мають інформацію в соцмережах, в тому числі по ефірам, ходити і руйнувати ці фейки. Кому воно вигідне? Я переконаний, що якщо подумати і використовувати здоровий глузд, епідемія не повинна бути вигідна нікому. Але, звісно, теорія світового заговору, вона існує, і комусь вигідно, хтось там в лабораторії синтезував, я це не беру до уваги. Весь світ охопили кадри, де купа тракторів будують активно ось цю територію для будівництва лікарні, оперативної лікарні. Як я зрозумів, вона не суцільна така велика споруда, а там буде типу наметів. Розраховано там, здається, на кілька тисяч людей. І планують побудувати її за 6 днів. Там взагалі вже показують кадри, вже майже все готове. У Києві, якщо брати Київ, інші міста України, чи готові лікарні наші ось так от приймати людей? Навіть, можливо, чи вистачить ізоляторів, цих, де ізолюють безпосередньо таких людей у випадку, якщо буде зараження? Я офіційною інформацією скористаюсь. Була інформація, в тому числі від санітарно-епідеміологічної служби. У нас кількість хворих в світі, у нас вистачає кількість реанімаційних спеціалізованих місць. Але наскільки наше кожне місце відповідає нормам, як мінімум, ми не кажемо Сполучені Штати, де людей лікує робот. От знаєте цей кейс, коли перша людина, яка приїхала в Сполучених Штатах, люди навіть не стикалися, лікарі, медичний персонал навіть не стикалися, робот він запрограмовував і для того, щоб не розповсюджувати епідемію. Точно я розумію, що наша матеріально-технічна база не відповідає цим нормам. Наскільки я не проводив самоаудит, по кількості так, по якості не впевнений. Ось, до речі, є такі собі конспірологічні теорії. Засоби масової інформації пишуть, що спалах вірусу з'явився в місті Ухань, де є лабораторія, пов'язана з секретною китайською програмою біологічної зброї. Ще одна конспірологічна версія – витік вірусу може бути вигідним світовим фармацевтичним компаніям. Бачите, про що ми щойно говорили. Щодо зброї, наскільки це може бути ймовірно, ваша думка? Я вірю якимось валідним джерелам, тобто якщо ці джерела, якщо є якась ця теорія конспірологічна, мають бути ці дослідження, вони мають десь публікуватись. Якщо вони опубліковані на Lancet чи на світових базах, де публікуються валідні дані, так можна говорити. Все решта – це тільки здогади і коментарі. А от якщо більш зрозумілою мовою для громадян, як цей вірус народжується? Цей вірус – це зооноз, тобто зооноз означає, що його переносять тварини. Тварини, я казав, це такі цівети, це такі кишкоподібні тварини, або кажани, або змії.
Вони не хворіють, вони тільки переносять, і людина, коли термічно звідки він зародився, якщо термічно не обробляє, то вона заражається вірусом. Взагалі коронавіруси, вони призначені на те, щоб природою призначені, щоб уражати тварин. Але прийшов якийсь збій, і вони почали поширювати свої щупальця на людей. Він РНК-вірус, якщо простішою мовою, він дуже швидкий до реплікації, він дуже швидкий до мутації. Тому з точки зору біології це дуже вигідна система, щоб вражати живі організми. Він, до речі, я ще чуть-чуть медичної термінології, більше сьогодні не буду заглиблюватися. Він, якщо порівняти, є таке репродуктивне число, то він, цей вірус, коронавірус, він в 3,5 рази він інтенсивніший за вірус звичайного грипу. Тобто люди із 100 людей, які контактували, 2 або 3 людини, вони заражаються. Всі решта не заражаються. Це до питання того, чи всі контактні хворіють. Ні. Тільки від 2 до 3 людей, які із 100, які контактували з хворим, можуть заразитись. Ні, заражаються. Не можуть, а заражаються. Так, давайте ще почуємо Прагу, Чехія. Там Катерина Скрипник, мешканка Праги, нині наживо з нашою студією. Пані Катерино, я вас вітаю. Доброго дня, добрий день. Я дуже дякую, що ви знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Пані Катерино, безпосередньо як у Празі цю інформацію сприймають і що робиться на державницькому рівні задля того, аби інформувати людей і запобігати розповсюдженню коронавірусу? Я не являюсь пользователем ТВ, но я активный пользователь интернета. Каждый день пишут СМИ о том, что как, в общем, проходит ситуация в Чехии. В Чехии нет подтвержденных случаев коронавируса. Было несколько подтверждений, но они не подтвердились, и на данный момент в Чехии нет больных. Также информируют о том, какая в целом ситуация в Европе, о том, что последний раз, по-моему, вчера писали о том, что 2 случая подтвердились в Баварии, в Германии. Так или иначе, дезинформации в интернете достаточно много, а этому тоже говорят, уделяют внимание, чтобы не возникала паника. Не могу сказать, чтобы здесь была какая-либо большая паника по этому поводу. Все достаточно спокойно. Пані Катерино, ми до прямого включення з вами також спілкувалися з Китаєм, з Новою Зеландією, Париж, Франція у нас були на прямому зв'язку. І там у кожній країні по-своєму проводять на державницькому рівні інформаційні кампанії із запобігання розповсюдження вірусу, якщо такий виявлять. Безпосередньо в Європейському Союзі, у Празі, інформаційно на державницькому рівні щось робиться? Чи, можливо, є люди в масках? Кроме туристов я не встречала, нет. А знову ж таки на державницькому рівні щось робиться чи повна тиша? Кроме как информации в интернете, нет, больше ничего я лично не встречала. От безпосередньо з соціальних мереж празьких, чи є у вас інформація, чи готові у випадку все ж таки виявлення коронавірусу, чи готові у Празі боротися з ним, ізолювати людей, чи є ліки, тестери якісь? На данный момент любые подозрения, если человек, он сразу госпитализирован, об этом информирует общественность, проводятся тестирования, и в ближайшее время, то есть к тестированию, я так понимаю, готовы. Если будут готовы к большему случаю распространению, надеюсь, да. Здесь достаточно хорошая медицина. Дуже на це також сподіваюсь. І в мене ще одне останнє питання, безпосередньо паніка. От я хочу навести приклад України. Тут дуже велика паніка. На щастя, поки що, і я сподіваюся, так і буде, жодного також випадку офіційно не підтверджено коронавірусу в Україні. Але через велику кількість фейків, через великі роздмухування таких от неправдивих новин, я вам серйозно скажу, навіть у Києві дуже велика паніка. І вже я навіть зустрічаю людей, які вдягають маски, от питався кількох людей, вони кажуть, на всяк випадок, хай буде. Тобто велика паніка. Такий собі трилер нам показують по телевізорам. У Празі є така от відчуття трилеру або страшилки якоїсь? Паніка є?
Я не сталкивалась с этим. Возможно, в моем окружении, во всяком случае, этого не было. Единственный случай, моя знакомая попросила с ней сходить в аптеку, поинтересоваться о наличии масок. В аптеке нам сказали, что масок нет. Является ли это свидетельством паники, либо просто стечение обстоятельств, что именно в аптеке не было масок, не могу сказать. Но людей в масках, кроме нескольких туристов, которые обычно их носят, это обычно туристы из Китая, то есть это и было и до того, как появились новости о коронавірусі. Нет, я не встречала. Я вам дуже дякую. Є ще у вас що додати? Будь ласка, якщо є щось додати. Я читала в новостях в Украине о распространении коронавируса в бананах. Это очень развеселило. Нет, здесь такого нет. Про банани, к сожалению, ціни не упали. У нас тут насправді в Україні дуже сильно над цим жартують, дуже багато мемів з цього приводу. Тому, знаєте, і смішно, і грішно. І смішно, і грішно. Дякую вам, пані Катерино, що долучилися до ефіру, що знайшли час. Катерина Скрипник, мешканка Праги з Чехії, була щойно наживо зі студії телеканалу АТR. Чуємо весь світ, пане Олександре, бачите? Тобто долучаємо Абсолютно. весь світ, і мені подобається такий баланс, коли ми реально таку комунікацію влаштовуємо і чуємо думки з усіх країн, з усіх, ну не з усіх, звісно, але з більшості країн, і яка ситуація нині там. Як взагалі часто трапляються ось такі ситуації з такими от вірусами, не лише коронавірусом, а взагалі у світі, і наскільки їх варто боятися? Ну, якщо я вже згадував, можливо, ще раз повторюсь, у нас навіть цей коронавірус, який зараз лютує, за останні 20 років був у 2002-2003 році вірус SARS, це вірус, так і називається, тяжкого ураження дихальних шляхів, який забрав тоді майже 800 життів і захворіло майже 6 тисяч. Потім був вірус MERS, також Middle East Respiratory Syndrome, який був в 2013 році. Тобто, якщо ми говоримо тільки по коронавірусам, от за 20 років це вже третій всплеск. Я вважаю, що причина тут біологічна, тому що, я повторюся, що це вірус, який легко може мутувати. Це він РНК-вірус, а не ДНК. Це простіше, легше. Ми чули, що є віруси Ебола періодично. Якщо так брати статистику, то кожні 3-4 роки з'являються такі всплески. Але якщо ви прослідкуєте епідеміологічні заходи, кожен раз ці заходи все активніше і активніше борються. Тобто світова безпека в сфері охорони здоров'я, вона пробує побороти це. Друге питання, що всі орієнтуються тільки на Всесвітню організацію охорони здоров'я. Це дійсно орган, на який дивиться весь світ. І от прямо зараз відбувається засідання, яке вирішує, чи необхідно переходити в ступінь високого ризику для того, щоб закрити повністю авіасполучення. Знаєте, що зараз авіасполучення, воно закрите на виліт, але не закрите для всіх країн світу. І, от, наприклад, Британія отримала нарешті дозвіл, щоб евакуювати своїх людей і прийняти на місці. Тобто це я до чого? Світова система безпеки, вона тільки світова система безпеки може подолати ці епідемії чи пандемії. Тому що, на жаль, система охорони здоров'я не здатна зараз догнати цей прогрес. Я згадував вакцина через рік, вже через рік ця вакцина нікому, надіюсь, нікому не буде потрібна. Попередні випадки, що ми людство синтезувало, це провідні технології. Це ми не говоримо якісь там кустарні. Ми відстаємо від цих процесів і ми можемо їх тільки потім ретроспективно аналізувати. Тому перші заходи – це епідеміологічні заходи, які можуть локалізувати ці інфекції. І почуємо зараз думку Катерини Лісунової. Вона є спеціальним кореспондентом телеканалу «Прямий» з Вашингтону, Сполучені Штати Америки. Катю, я вас вітаю. Так, вітаю, Олеже. Рада чути, бачити. Навзаєм, все навзаєм. Катю, котра у вас зараз година? Зараз 2 година майже, тобто 1:48. 1:48 дня, правильно? Да, бачиш світло за вікном. Ну, а можливо, ви в студії, я ж не знаю. Тому доброго дня, тому що у нас же вечір. Ми долучали Андрія Дрофу з Китаю, в нього доброї ночі взагалі, в Європі доброго вечора і так далі. Дуже це цікаво. Насправді, Кать, давайте до теми головної повернемось. Першочергове питання – паніка. Ви самі прекрасно
Я бачу у Фейсбуці активні і бачите, яка паніка, яка величезна кількість фейків розганяється безпосередньо в Україні. Як цю інформацію про коронавірус сприймають у Сполучених Штатах Америки? Ну, насправді зараз безпосередньо в Вашингтоні я висвітлюю питання і імпічменту, саме собою, але питання коронавірусу, а вже ж також нас доганяють мене, тому що новини, а вже ж це одна із основних новин зараз в Сполучених Штатах також. І, до речі, поки чекала на включення, зараз було останні з breaking newsів, які Associated Press оприлюднило, що у Сполучених Штатах зафіксовано перший випадок передачі від людини до людини коронавірусу в Сполучених Штатах Америки. Це відбулося в Чикаго, і це трапилося з чоловіком дружини, яка захворіла на вірус після повернення із поїздки в Ухань, Китай. Тобто зараз це перший такий випадок зафіксований в Сполучених Штатах Америки. В принципі, по всім штатам зафіксовано 6 випадків коронавірусу, але всі вони були від людей, які приїхали з Китаю, тобто і підхопили це там. А от перший випадок передачі від людини до людини зафіксований саме сьогодні. В медіа в Сполучених Штатах є безпосередньо багато цікавих публікацій щодо простеження. Наприклад, є така собі карта, альтернативна мапа, де зображується, в яких штатах зафіксовано випадки коронавірусу, але, як я вже казала, зараз тільки 6 людей зафіксовано і один от передачі від людини. Ось зараз, до речі, ми в ефірі бачимо цю карту, вона дуже ретельно показує розповсюдження цього вірусу. Пані Катю, у мене ще поточнення. Для мене особисто Сполучені Штати Америки – це є взірцева країна, де максимальна іде комунікація з громадянами, максимально інформують громадян, максимально попереджають про захворювання і так далі. Скажіть, будь ласка, зараз на державницькому рівні, що робиться для того, аби попереджати громадян? Чи багато людей в масках? Якісь, можливо, інформаційні вже плакати розвішані? От про це розкажіть ще детальніше. Ну, насправді, такої, знову ж таки, за повернення до питання паніки, такої, як це називається, нагнітання, так, інформаційного, щоб були якісь великі попередження або якісь плакати, бо щось в такому сенсі немає, але є безпосередньо розмова з людьми. До прикладу, сьогодні був брифінг Білого дому з представниками Білого дому, які відповідають за безпосередньо охорону здоров'я. За охорону здоров'я. Також там були питання, піднімалися щодо боротьби з наркотиками в Сполучених Штатах, але також, а вже ж, були представники охорони здоров'я і саме собою журналісти, які були присутні на брифінгу. Брифінг відбувся буквально 4 години тому назад, о 10 годині ранку за Сполученими Штатами Америки. Так от, журналісти, які були присутні там, вони, а вже ж, задавали питання по коронавірусу. За словами самих представників охорони здоров'я в Сполучених Штатах Америки, вони казали, що немає причини до паніки, тому що в Сполучених Штатах існує ряд імовірних потенційних вакцин, тому що над цим питанням працювали до того. Як правильно, до речі, ваш експерт в студії сказав, що коронавірусів існує ряд, і над цим працювали достатньо довгий час, і безпосередньо в Сполучених Штатах щодо цього коронавірусу є ряд потенційних вакцин. Окрім того, є, як це я повторюю безпосередньо заяву представників охорони здоров'я в Сполучених Штатах Америки, вони сказали, що також є високотехнологічні системи скрінінгу під час прильоту і людей, які потрапляють на територію Сполучених Штатів Америки. І от безпосередньо вони, так би мовити, заспокоїли людей такі заявами про те, що є ряд речей, якими можна як попередити, так і, що називається, трітмент, лікувати цю хворобу, принаймні в Сполучених Штатах Америки. Але найбільший ризик в Штатах, який був і про який говорили, це, власне, міграційний ризик, тому що багато людей з Китаю живуть безпосередньо в Сполучених Штатах Америки, і тому в період, наприклад, Нового року, який відбувся, китайського Нового року кілька днів тому назад відбувся, був пік ризику в Сполучених Штатах, тому що всі говорили про те, що багато людей з Китаю, які працюють, живуть тут, мали летіти додому і повертатися навпаки. І от це була така найнебезпечніша точка. Але вона вже пройдена, і, як бачимо зараз, станемо зараз, принаймні в Сполучених Штатах, це не є такою великою ризиком таким великим. Про це говорять, але я не можу сказати, що американські ЗМІ нагнітають інформаційну істерику щодо цього.
Водночас, якщо говорити просто про американців звичайних, в розмові з ними я можу сказати, що вони занепокоєні. Багато людей говорять, і є навіть таке враження, що навіть в країні зараз більше працюють над тим, щоб заспокоїти людей і пояснити, що жодна паніка ні в якому разі не буде шляхом вирішення жодних проблем. Катю, я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час, включилися до нашого ефіру і за ці слова. Тому що насправді у нас тут в Україні дуже і дуже велика паніка і дуже багато фейків, які розвінчують все більше і більше. Але все ж таки якось от Україна – це нація паніки. Мені так здається. Я вам дуже дякую, Катю. Катерина Лісунова, спеціальний кореспондент телеканалу «Прямий», наживо зі Сполучених Штатів Америки, Вашингтон, була наживо з телеканалом АТР. На жаль, мені підказують, я можу, редактори, так? Ще одне питання мені поставити. 4 хвилини у нас є, бо вже час завершувати. Останнє у мене питання до вас. Давайте таку смугу підведемо. Маємо зараз цифру 0 зафіксованих випадків коронавірусу в Україні. Я сподіваюся, що ця цифра так і завершиться цим таким от шквалом паніки і цією статистикою. Але той, хто попереджений, той збережений. Коротко, будь ласка, по пунктам. Перші ознаки. Чому і коли треба, умовно кажучи, бити на сполох? Що треба людині зробити, аби себе вберегти насамперед? І що зараз же варто робити? Перші ознаки – це будь-які ознаки, які супроводжують гострі респіраторні вірусні інфекції. Це озноб, підвищення температури, біль в горлі, кашель, який швидко переходить на дихальні шляхи і викликає запалення легень. На що треба звернути увагу? На епідеміологічний анамнез. Тобто, якщо ви контактуєте з людьми, які були в Китаї, і у вас з'являються ці ознаки, ви в групі ризику, вам необхідно звернутися якнайшвидше до лікарів. Лікарі попереджені, є спеціальне розпорядження, щоденно моніторинг, як ви бачите на нашій засобі масової інформації, щогодинно моніторинг. Якщо у вас виникли... Третє, що дуже треба звертати увагу саме на тих людей, які були в зоні ураження. Вони повинні максимально слідкувати, як мінімум, в інкубаційний період за станом свого здоров'я, моніторити, ізолюватися, не розповсюджувати потенційно небезпечні інфекції. Ну, у випадку, якщо люди, які були в контакті з людьми, які контактували з небезпечного регіону, необхідно якнайшвидше звернутися до лікарів. Я вам дуже дякую, пане Олександре, за те, що ви долучилися до нашого ефіру, за те, що, бачите, ми у такому спецмарафоні якраз почули думки з усіх країн, де і зафіксовані випадки коронавірусу, де вони ще не зафіксовані. Я сподіваюся, так надалі і буде. І я окремо хочу подякувати нашим глядачам за те, що ви спостерігали за таким дуже важливим ефіром. Ми, насправді, намагаємось якомога частіше, якомога більше говорити про теми болючі, теми Криму, окупації Криму. Тому що, насправді, згідно статистики Національної ради з питань телебачення, 9 хвилин на тиждень приділяється в інформаційних медіа темі Криму. Ми ж приділяємо цьому більше уваги. Сьогодні, враховуючи на те, що спалах інформаційний про коронавірус таки відбувся, ми підняли усіх кореспондентів і для вас це інформували. Я окремо хочу подякувати кореспонденту з Пекіну, Китаю, Андрію Дрофі. Ольга В'язенко, Окленд, Нова Зеландія була також з нами наживо на зв'язку. Ірина Карпа з Парижу була також наживо з нами, з Франції. Катерина Скрипник включалася до нас із Праги, розповіла про ситуацію в Європейському Союзі безпосередньо там, столиця Чехії. І на сам кінець ми включили Катерину Лісунову, спецкора телеканалу «Прямий». Вона розповіла про всю ситуацію, яка нині коїться у Вашингтоні, Сполучених Штатах Америки. І вам, пане Олександре, я дуже завдячую за те, що ви долучилися до ефіру, експерт Українського інституту майбутнього в галузі охорони здоров'я. Дякую всім за цей марафон, дякую, що були з нами. Побачимось вже завтра. Налаштовуйтесь на АТР. Ми знаємо про все, що відбувається у цьому світі. Мене звати Олег Борисов. Залишайтесь з АТР.